Сьогоднішня поїздка відбувається в рамках децентралізаційного марафону, який проводить Асоціація міст України. І на території кожної області діють експертні групи, консультанти, які виїжджають у села і пояснюють людям, навіщо відбувається процес децентралізації і адміністративна реформа. В нашій області таких вже поїздок відбулося близько 40, планується, що до кінця року їх відбудеться близько 50. І звідки такі поїздки, ми намагаємося донести людям, що ж таке адміністративна реформа, що таке децентралізація, подолати ті міфи, які існують, наприклад, про те, що це буде новий колгосп, про те, що в людей заберуть землю. Просто зараз є можливість отримати гроші. Нам тут обіцяли золоті гори, роботу людям, все-все на світі. Давайте потім... про колгоспи не будемо. Ні, я тільки трошки. Ми зараз і все, розвалилося. Вам скільки тоді років було? Хто ж вам не розбирав? Ви тоді були в тому процесі? А я де була? Мені ж дали не 16. Ви можете грати, ви приїхали забрати. Я працювала там. Люди не проти, щоб центром об'єднаної територіальної громади було селище Санківичівка. Але на сьогоднішній день вони ще, мабуть, не готові для того, щоб вже об'єднання пройшло, бюджет 2017 року формувався вже на об'єднану громаду. Отака в них думка, що вони, чого ми маємо бути перші. Я не проти, щоб об'єднатися з Сінківичівкою. Просто ми зневірились, ми самі перші в районі, розвелися у нас колгосп. Я не знаю, може я старої думки, але і тільки одна думка, все. Якщо об'єднаюся з Сінківичівка, вже тут все, вже не буде нічого. Така моя думка. Будуть об'єднуватися всі, і ми по районі тоді об'єднаємося. Звичайно, якби ми були впевнені в тому, що воно так буде, як тут розказують, ми б були б тільки за. Але все, дивлячись на ситуацію, яка в нашій державі, дуже складно повірити в те, що говорять на словах.